Недбалість і також нехтування правилами безпеки часто стають причиною нещасних випадків. Ліфти у багатоповерхівках ламаються, застрягають між поверхами, подекуди стають вбивчими машинами. Пані Наталія, мати двох дітей, розповідає, що через зіпсований підйомник у їхньому будинку, що по вулиці Митрополита Володимира 4, їй довелось купити новий дитячий візок. А її старша дитина, школяр, заради власної безпеки вимушена до квартири підніматись пішки з важким рюкзаком. Час від часу ламається, але їхати там дітям це абсолютно небезпечно. Він аварійний і це ужас один. Час тримання дверей дуже короткий. Буквально пару секунд, що я мушу, знаєте, не то, що заходити, а залітати. Мешканці стверджують, що навіть лампочки і підлогу всередині змінюють власним коштом. За 2 місяці може один раз поламатися, але ламається на 3-4 дні, але його ремонтують. На запчасті скидаємося ми. У нас був поламався, треба було на запчасті скинутися 1000 гривень. От ми скинулися. В під'їзді цього будинку проживає багато сімей з маленькими дітьми, які мешкають саме на верхніх поверхах. Цілий під'їзд – купа молодих мам і купа діток. У мене сусідка, в неї двойня, вона тягала 2 коляски наверх і 2 дітей. Зараз ми маємо можливість перевірити роботу ліфта у багатоповерхівці, що по вулиці Митрополита Володимира. Мешканці цієї багатоповерхівки скаржаться на те, що ліфт несправний і дуже часто ламається. Чистота у підйомнику теж не у пошані, лампочка не світить, а швидше жевріє. Ліфт справді у жахливому стані, кабінка ліфта дуже брудна. Якщо людина застряє, світло вимикається, людина опиняється у суцільній темряві, і щілина між кабінкою ліфта і поверхом дуже велика, тут справді може застрягнути і ніжка маленької дитинки або коліщатко від коляски. Проблему поганої роботи підіймачів найбільш гостро переживають родини з малими дітьми і мешканці верхніх поверхів, але є й такі, хто на це не зважає. Інколи ламається, але це не мішає. Якщо щось пішком побігаю, то і все. Підйомник за вказаною адресою обслуговує підприємство «Ліфт Еко». Цитуємо, скарг щодо несправності цього ліфта за останній період ми не отримували, але я відправлю робітників найближчим часом, щоб вони перевіли роботу дверей і стан підіймача в цілому, повідомив нам у телефонній розмові директор компанії «Ліфт Еко» Василь Сенек. Ми поїхали перевірити підйомники і в інших будинках. У багатоповерхівці, що по вулиці Гойде 10, ситуація з попереднім будинком дуже схожа. Останавливається, невозможно його ні підняти, ні опустити. Ну, ламається постійно, часто. Угу. Скрипить, їде так, скрипить, аж страшно. Ліфт цієї багатоповерхівки знаходиться на балансі «Закарпатліфт». Жителі стверджують, що на виклики реагують швидко і тільки. Я лично раз за 4. Ну, обслуговують, визиваєш їх, вони приходять. Вроді її відремонтували, через півгодини може опять зламатися ліфт. За номерами підприємства «Закарпатліфт», що вказані на цьому підйомнику, нам повідомили, що скарг не отримували, а нашу інформацію візьмуть до уваги. Але є й такі будинки, де пожильці справністю і роботою свого ліфта задоволені. Ми своїм ліфтом дуже довольні і працівникам, які його обслуговують. Було так, що залізли 6 чоловік в ліфти, і, звісно, вони застряли. І я передзвонила в службу, вони через декілька хвилин прийшли, люди навіть не встигли розтірятися. Тепер ліфт еко. Трагічна загибель немовляти в ліфті, що сталася в Сумах, ще раз показала, що ліфти можуть становити реальну загрозу життю тих, хто ними користується. Та й правила безпеки користування підіймачем ніхто не відміняв. Отже, перше, діти входять в ліфт після дорослих і виходять з нього першими. При перевезенні дитини у візку візьміть дитину на руки, введіть в кабіну, а далі вкотіть візок. Третє, коли виходите, спочатку викотіть порожній візок, а далі вийдіть з дитиною на руках. Четверте, дітям заборонено їздити в ліфті. І майте на увазі, що це не правило етикету, це правило безпеки.